Сьогодні Ганна Лісін покаже вам, як по-справжньому треба змітати підлогу. Це дуже вам допоможе в житті, якщо ви вмієте прибирати правильно, так як я. А ще, якщо вмієте варити борщ, то ви взагалі швиденько вийдете заміж. А якщо не вмієте, все одно одружитесь. Бо мені в житті це ніяк не допомогло. Дайте мені совок. Ну, може, це не ідеально, але це робила Ганна Лісін.